Не для підтримки окремих людей, а заради впровадження проєктів, що сприятимуть розвитку освіти, культури та медицини. Це основна мета фонду, кажуть його засновники. Фонд ініціює та втілює проєкти, важливі для Рівненської області. А ще фонд підтримуватиме діяльність місцевих громад, виділяючи гроші на співфінансування проєктів. Зокрема, ті, що сприятимуть розвитку фізкультури та спорту в нашому краї. На ці потреби вже виділено 50 тисяч. Співфінансування спортивних майданчиків, а саме там, де проживають мешканці багатоквартирних будинків чи сільрад, пропорція 1:3. Сприятиме фонд і починанням, які спрямовані на адаптацію в суспільстві людей з особливими потребами. Таких в області майже 70 тисяч, каже голова постійної комісії облради соціальних питань Віктор Ольховик. Одна із цінностей Майдану саме буде те, що ми не будемо замовчувати, що у нас є такі люди, яких чомусь всі рахують інвалідами. Ні, це неправильно. Тому, я думаю, фонд зверне на це увагу, що ми скажемо, що це є громадяни України. Надаватиме фонд і організаційну та консультаційну допомогу, що теж важливо, кажуть громадські активісти. На рівні області, я впевнений, є дуже багато проєктів, які можна було б реалізувати, але в людей немає основного. В них немає навіть цієї організаційної підтримки, і вони не знають, де її отримати. Зараз бюджет фонду становить 81 тисячу гривень. Максимальна сума фінансування одного проєкту становитиме 30 тисяч гривень. Крайній термін подачі заявок – 17 квітня. Рішення про фінансову підтримку проєктних пропозицій ухвалюватиме конкурсна комісія, до складу якої входять представники громадських організацій Рівненщини. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».